проблема забудови в центрі міста, проєкт підтримки ЄС для нагальних потреб розміщення переселенців у Чернівцях та заходи до 200-річчя з дня народження Антона Кохановського. Ці та інші питання розглядали на черговій сесії Чернівецької міської ради. Всі деталі уже за мить. На засіданні сесії Чернівецької міської ради вже вкотре розглянули питання скандальної забудови на вулиці Шептицького, 7. Там планують звести два об'єкти на ділянці, де розташовувався майданчик для занять спортом учнів трьох навчальних закладів. Міська рада подала позов до суду, однак у відкритті справи відмовили, поза як мерія не має права оскаржувати рішення своїх виконавчих органів. Тож наразі там зачистили будівельний майданчик та поставили паркан. Перегороджена можливість людям перебувати і знаходитися біля своїх будинків по Шептицького 5 і 9, а це ні багато, ні мало 18 квартир по Шептицького 5, ну і по Шептицького 9 відповідно є. Мешканці з дітками з інвалідністю живуть і перекрито повністю можливість обслуговувати наше комунальне майно, оскільки на Шептицького 9 знаходиться наш єдиний розрахунковий центр. Директор 14-го ліцею також наголошує на нагальній потребі у спортивному майданчику. Вимушено переселити осіб, крапко зросла кількість учнівського контингенту. Особисто в 14-му ліцеї 22 класи, 650 учнів, і в нас немає об'єктів інфраструктури. Ми вирішуємо питання, власне, через те, що частину уроків фізичної культури замінюємо на хореографію, використовуємо адаптовані приміщення, тому що 66 уроків фізичної культури просто вмістити в одному спортзалі неможливо. Своєю чергою міський голова зазначив, що у правовому полі міська рада зробила всі можливі кроки для вирішення цього питання. У нас там році це просто було рішення в конкому, і цей забудовник отримував всі дозволи на будівництво. Якби він це не отримав, то він, звичайно, би не будував. І це не треба мене питати. І живемо ми в законодавчому полі. І все, що ми могли зробити, ми зробили. Ми звернулися в прокуратуру, ми звернулися в правоохоронні органи, але, на жаль, у нього є всі документи на дозвіл на роботу. Правильно, ви кажете, програні суди всі, які можливо, програні міською радою. Але одноосібно хтось вирішував подавати апеляцію чи не подавати, подавати касаційну скаргу чи не подавати. Це не депутатський корпус тут вирішував. У мене серйозні питання до юридичного управління, коли вони, програючи суд в першій інстанції, не подають апеляцію. Тож, врешті, зупинилися на тому, щоб запросити забудовника на наступне засідання сесії. Окрім цього, депутати розглянули проєкт «Підтримка ЄС для нагальних потреб розміщення внутрішньо переміщених осіб у місті Чернівці» та обговорили грант розміром до 1,5 мільйона євро, за кошти якого буде облаштовано гуртожиток для переселенців та поліклініка. Однак це питання викликало дискусії, оскільки раніше за адресою передбаченого житла для переселенців обговорювали можливість розміщення дитсадка. Я розумію грантові кошти, я розумію забезпечення переміщених осіб, тимчасово переміщених осіб. Я все це розумію. Це проблеми, які ми маємо вирішувати, тим більше, коли даються гранти. Центр міста, дитячих садочків обмаль просто, нам їх не вистачає. І, звичайно, що потрібно би було дитячий садочок там облаштовувати. Втім, у департаменті соціально-економічного розвитку міськради кажуть, що приміщення обрали після ретельного обстеження консультантами та технічними експертами. Планується облаштувати, зробити реконструкцію цього приміщення, облаштувати для тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб кількістю орієнтовно 50 чоловік. Це приміщення буде обмебльоване, буде облаштоване необхідною побутовою технікою, облаштоване дитячий майданчик. У депутатів виникли також питання щодо ймовірності співфінансування робіт з бюджету міста. НЕФКО визначає конкретний перелік робіт. І цей конкретний перелік робіт прописується. Якщо вони прописали, що вони замінять дві труби, а коли підніметься це все наверх і там треба замінювати три труби, то ми будемо співфінансувати з міського бюджету, бо ми третю трубу гнилу не залишимо там. Та у департаменті кажуть, що про співфінансування у документах не йдеться. Окрім того, депутати ухвалили рішення щодо створення робочої групи для вивчення заходів з приводу 200-річчя з дня народження Антона Кохановського. Від
знайти локацію та провести конкурс на проєктування і з наступним встановленням пам'ятника Антону Кохановського, тому що людина, яка власне справді заслуговує на це, власне провести реставрацію або хоча б відновлення родинного склепу Антона Кохановського на кладовищі на вулиці Зеленій. І, що дуже важливо, на приміщенні ратуші є меморіальна дошка, яка конче потребує також реставрації або хоча б відновлення. Тетяна Дубіцька, Андрій Маронеску. Теми дня. ТВА.